У Чехії коронавірус дістався до новорічних прикрас, тобто змінив на них моду. Що пропонують тамтешні виробники ялинкових іграшок, розкаже Вікторія Парфенюк. Ми завжди виготовляли ялинкових поросят у білому, золотому та рожевому кольорах. Раніше ми оздоблювали їх бантиками та квітами, а цього року вирішили причепити маску на рильце. Сподіваємось, наступного року прикрасимо їх трохи веселіше. Уперше порося примірило маску на виробництві Романи у вересні. Тоді цю пов'язку розмалювали в горошок. І ці прикраси викликали неочікуваний ажіотаж серед покупців. Такі іграшки стали справжнім трендом. Наразі ми не виготовляємо нічого іншого, окрім поросят, у масках. У Чехів є особлива різдвяна традиція. До появи першої зірки, а це приблизно 6-та година вечора, не можна нічого їсти. За легендою, якщо суворо дотримуватися цього звичаю і поводитися добре, то можна побачити золоте порося. Тут у Чехії кожен знає. Той, хто поститься в день 24 грудня, ввечері напередодні Різдва побачить золоте порося. Ось чому ми так відреагували на ситуацію з коронавірусом. Додали свині маску. Це зараз актуально. Та не дарма обрали саме порося за приклад свідомого захисту від вірусу. Золота свиня за чеським звичаєм приносить успіх і щастя. Її ледь не прирівнюють до святих тварин. З нетерпінням золотого поросяти чекають діти. Для них це майже як вітання від Діда Мороза. Або, як кажуть чехи, єжешека. Саме він у цій країні приносить подарунки у різдвяну ніч. Отже, яка історія стоїть за цим золотим поросям? Якщо ви не їсте протягом різдвяного дня, то ввечері зможете побачити порося. Золоте. Свиня в пошані у чехів і після Дня посту. На різдвяному столі не має бути ані шматочка м'яса. Зате фігурками поросят заполонені всі новорічні ярмарки. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».